До лав добровольців формування цивільного захисту в Одесі записалося понад 1000 людей. Волонтери постійно проходять навчання з надання першої необхідної медичної і психологічної допомоги, пошуку та евакуації постраждалих із місць надзвичайних подій. Щодня кількість охочих долучитись до лав пожежної дружини зростає. Репортаж Назара Бурхана. До Великої війни Валентин працював столяром в Одесі. Та після 24 лютого життя чоловіка, як і всіх українців, кардинально змінилося. Валентин не міг залишатися осторонь і записався добровольцем до формування цивільного захисту Одеської міськради. Нині він член оперативно-рятувального загону. Вже встиг двічі попрацювати на ліквідації наслідків ракетних ударів у Миколаєві. Саме складне це було виходити з завалу. Потому что было очень крайне неудобно, маленькие помещения, но действовали слаженно. Протягом останніх 4 місяців добровольці-пожежники щотижня проходять вишколи, аби підвищити свій рівень. Цього разу, за легендою навчань, пожежа виникла у багатоповерхівці під час морозів. Після ліквідації вогню добровольці разом із надзвичайниками починають пошук постраждалих. Заходимо на приміщення, ми перевіряємо кожне приміщення, яке у нас є. Також відпрацьовують навички евакуації людей із верхніх поверхів. Головне, ти пам'ятаєш, не спіши, нам потрібні живі герої. А вже на вулиці їх чекають психологи та медики. В надзвичайних ситуаціях, розповідає Анастасія, психіка не витримує не тільки постраждалих, але й врятувальників. З початку війни з'явилися і нові ризики. Складніше стало те, що безпосередньо виїжджаючи на ліквідацію наслідків ракетних ударів, ти знаходишся там, є ймовірність повторної тривоги, повторної ракетної загрози. Це дає свої певні наслідки. Загалом до лав добровольчих формувань в Одесі записалося понад 1100 людей. Різних професій і віку. З них 15% – жінки. Допомога волонтерів під час війни, впевнені в одеській мерії, може неабияк полегшити роботу пожежників. Рятувальникам завжди потрібна допомога, тим паче в нашому великому місті, де кожні руки потрібні і при будь-якій надзвичайній ситуації, якщо ці руки правильно навчені і вони знають, як правильно то все організувати. Найчастіше допомога волонтерів необхідна під час розбору наслідків ракетних ударів рашистів. Але добровольці приступають до роботи лише тоді, коли фахівці обстежать місце надзвичайної ситуації та приберуть небезпечні конструкції. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, єдині новини.